Україна вперше за 5 воєнних років має ресурс для зростання економіки. Про це президент заявив під час зустрічі з бізнесменами на щорічній інвестиційній конференції Dragon Capital. Глава держави рекомендуватиме уряду свою стратегію – розвивати у першу чергу 5 основних секторів – агропромисловий комплекс, IT-технології, логістику та інфраструктуру, машинобудування та туризм. Саме у ці галузі, переконує Петро Порошенко, інвестори готові вливати мільярди. Під них ми точно залучимо мільярди доларів інвестицій. Їхня реалізація створить десятки тисяч малих підприємств, сотні тисяч нових робочих місць з достойною оплатою, знизить і повернуть додому українців, знизить рівень їх присутності за кордоном. Ця програма наповнить державні та місцеві бюджети, де успішно розвивається в місцевих бюджетах програма децентралізації, дасть можливість продовжити підвищувати зарплати бюджетникам, пенсії, соціальні виплати, створить і зміцнить середній клас, демократію і зробить Україну ще більш привабливою для інвесторів. Популізм живиться на бідністю і соціальною несправедливістю. І тому наголошую, що незворотність змін в Україні можна забезпечити лише подоланням бідності. І цей шлях починається з ваших інвестицій.